Кажуть, Мерлін Монро купалася у ванні шампанським. Джеймс Бонд не уявляє свого життя без Болінджер або просто Боллі. Джей-Зі присвятив цілі пісні «Крістал». А Наполеон стверджував: у перемозі ти заслуговуєш на шампанське, у поразці ти його потребуєш. Сьогоднішнє шампанське – це синонім розкоші, свята, успіху. Пляшка доброго шампанського може коштувати сотні, а то й тисячі доларів. Його асоціюють із червоними доріжками, яхтами, королями і мільярдерами. Та ось яка дивина, спочатку шампанське було не розкішшю, а проблемою, винним браком, помилкою, яку виробники відчайдушно намагалися виправити. Пляшки регулярно вибухали, вбиваючи працівників. Найвідоміший монах Шампані, Дом П'єр Периньйон, усе своє життя боровся з бульбашками, а не винаходив їх. І ось ми маємо запитання. Як щось, що вважали дефектом, перетворилося на найбажаніший напій на світі? Чому пляшка шампанського коштує в 10 дорожче, ніж пляшка просеко, навіть якщо вони зроблені майже однаково? І чому іспанська кава технічно не може називатися шампанським, навіть якщо вона виготовлена точнісінько за тим самим методом? Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Спочатку всі вина були звичайними, тихими. Дріжджі на виноградній шкурці перетворювали виноградний сік на алкоголь, а алкоголь отруював дріжджі і ті помирали. Просто і зрозуміло. Проте дріжджі виробляють не лише алкоголь. Вони також викидають вуглекислий газ СО2. У відкритих чанах цей газ просто випаровувався в повітря. Тож вино залишалося звичайним. А потім люди почали закупорювати бочки з вином і зберігати їх узимку. Холод може приспати будь-які дріжджі, котрі ще залишилися живими. Вони засинають. А навесні, коли температура підвищується, ці дріжджі прокидаються. І якщо в закритій ємності ще залишився цукор, то вони починають його їсти і виробляють СО2. І цей газ нікуди не може подітися. Результат – вино стає газованим. Ніхто не знає, де і коли це сталося вперше. Напевно, таке траплялося впродовж тисяч років. Люди просто не вбачали потреби у фіксуванні таких випадків, адже це була звичайна проблема, яка часом виникала навесні. Перший письмовий запис про торгівлю газованим вином з'явився на південному заході Франції, у місті Ліму, на початку 1500-х років, тобто не в Шампані. Але в Шампані ця проблема точно траплялася часто. Чому? Бо Шампань – це майже найпівнічніша місцина на світі, де взагалі можна вирощувати виноград. Шампань – це назва конкретного регіону на північному сході Франції, майже біля кордону з Бельгією. І спочатку цей регіон ані трохи не славився чудовим газованим вином. Спочатку Шампань була відома вовною. Так, вовною, а не вином. Римляни, звісно, посадили там виноградники зо 2000 років тому, і вино таки здобуло певну славу. Та яке це було вино? Це було вкрай кисле, з високою кислотністю, те, яке ми сьогодні, можливо, вважали б неприємним на смак. Дуже легке червоне вино. Без бульбашок, без ігристості. На популяризацію вина в регіоні, зокрема, вплинуло розташування. У регіоні Шампань є річки, які течуть і до Парижа, і до моря. Вина Шампані зберігалися взимку і часто ставали газованими до весни. Торговці вином у Шампані навіть попереджали клієнтів, щоб ті випивали їхнє вино до Великодня, інакше з'являться ненависні бульбашки. Газоване вино було проблемою в церкві, бо священникам дозволяли використовувати для католицької меси лише тихе вино. Для людини, чиє ім'я сьогодні найбільше асоціюють із шампанським, це точно був головний біль. Ми, звісно, кажемо про Дома П'єра Периньйона. Це ім'я конкретної людини. Дом Периньйон був монахом, який жив у Шампані всередині 1600-х років. Він став бізнес-менеджером монастиря в регіоні. Виноробство було великим бізнесом у монастирях. Монахи використовували вино для меси, але також продавали його, щоб заробляти гроші. Він також став знаменитим, бо щиро цікавився тим, як доглядати виноградники, які там були лози, який ґрунт, як обрізали лози. Він був чудовим виноробом, і спочатку він намагався робити тихі вина. Є знаменита історія, що Дом Периньйон винайшов шампанське. Він скуштував випадково газованого вина навесні і, за легендою, вигукнув іншим монахам: «Браття, я п'ю зірки!»
Ця історія повна брехня. По-перше, такі випадки траплялися від початку епохи бочок, тож це точно не був би його чи інших монахів перший ковток газованого вина. По-друге, Дом Периньйон хотів би робити прекрасне вино, і, як ми також казали, бульбашки були браком. Отже, вибачте, але Дом Периньйон не винайшов шампанського і не вигукував романтичних фраз про зірки. Він боровся з бульбашками все своє життя. Та ось що цікаво, певні інші люди почали цінувати ці браковані вина. І це були британці. Британцям доставляли бочки французького вина через Ла-Манш, і їм подобалося, коли вино було трохи газованим. Вони вдосконалили техніку виробництва міцнішого скла і використовували це міцне скло для пляшкування газованого сидру, який обожнювали. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. На початку 1700-х герцог Орлеанський був відомий тим, що перебував під впливом шампанського майже постійно. Серед істориків шампанського точаться дебати про те, чи Дом Периньйон будь-коли робив газоване шампанське навмисно. Та він, можливо, опрацював принаймні ще одну життєво важливу технологію для вечірок – корок. Давні римляни використовували корок для запечатування амфори з вином, але люди у Франції забули про це і просто використовували дерев'яні бочки або шкуру чи тканину для закупорювання пляшок. Корок використовували лише у поодиноких випадках, отож він не був популярним. Але корок надзвичайно важливий, він утримує тиск вуглекислого газу у пляшці. Використання корка досі було поширеним у Португалії і Іспанії, і легенда оповідає, що Дом Периньйон дізнався про корок від іспанця-мандрівника. Хай там як, а корок дістався до регіону Шампань до кінця життя Дома Периньйона 1715 року. Навіть із міцнішим склом вибухало принаймні 12% пляшок під час виробництва і зберігання. Бувало, що й до 90%. Працівники травмувалися, дехто навіть гинув. Іноді їм вибивало очі. Це була не та робота, яку б ви хотіли мати сьогодні. Звучить гламурно, та насправді це як бути шахтарем шампанського. Працівники навіть носили спеціальні сталеві шоломи, де ледве можна було бачити крізь прорізи для очей. Так це було небезпечно. Ключова техніка, як робили це вино, це навмисне вторинне бродіння. Спочатку це ставалося випадково у пляшках, де залишалися живі дріжджі і цукор. Але люди з'ясували, як це повторити. Ви робите вино. Вино закінчує бродіння. Потім ви додаєте цукор. Десь 25-27 грамів на літр. Далі додаєте активну культуру дріжджів. Потім закорковуєте пляшку. Дріжджі їдять цукор, виробляють алкоголь і СО2. І оскільки СО2 не може втекти, то вино стає газованим. Хоча процес до 1700-х років був переважно той самий, що й сьогодні, результат відрізнявся. На початку 1700-х років шампанське було б солодшим і трохи червонуватим, можливо, лососевого чи рожевого кольору. На той час у шампанському плавали шматочки винограду, купа мертвих клітин дріжджів. Якщо ви були дворянином, то вам давали свіжий келих для кожного нового наливання шампанського, бо ваш келих був каламутним. Вдова Кліко, так, це реальна людина, подумала, що було б набагато приємніше мати прозорий напій. Тож вона зробила те, що називають Riedling Cracks, французькою це називають Remouage. Riedling Crack – це аподібна стійка для вина з отворами, куди кладуть пляшки. А потім хтось приходить і повертає кожну пляшку на чверть оберту щодня. І так, це працює. Всередині 1800-х шампанське було газованим, прозорим і смачним, але й досі було небезпечним для виробництва і дорогим для купівлі. Уявіть, якщо у вашому бізнесі від 50 до 90% того, що ви робите, вибухає до того, як ви зможете це продати, то решта мусить компенсувати вартість. А потім двійко фармацевтів у регіоні владнало цю проблему. Шапталь і Парамантьє. Вони опрацювали спосіб для вимірювання, скільки цукру є в рідині, і формулу, щоб вирішити, скільки цукру додати до вина зі дріжджами, коли ви намагаєтеся розпочати вторинне бродіння. Отримання правильної кількості цукру означало, що його було достатньо, щоб дріжджі їли і робили вино газованим. Але не так багато, щоб вони продовжували виробляти газ і змушували пляшку вибухнути. Це означало, що шампанське стало прибутковим
прибутковішим для виробників, легшим для транспортування і навіть трохи дешевшим для дедалі ширшої фанбази. Але шампанське все одно було солодшим, аніж зазвичай сьогодні. Його часто споживали як десертне вино. А ця солодкість не була популярна в геть усіх прошарків-любителів. Британці не хотіли замовляти багато солодкого шампанського, адже мали дуже міцну торгівлю з Португалією, тому й отримували портвейн на десерт. Отож, британці вимагали, щоб шампанське робили дедалі сухішим і сухішим. І це приводить нас до Луїзи Помері. Вона була ще однією вдовою в історії шампанського. Вона жила наприкінці 1800-х років, навчалася у школі-інтернаті в Англії. Її чоловік володів виноградником, який робив тихе червоне вино. Потім він помер. Вона взяла керівництво і вирішила, що хоче робити шампанське, а передусім шампанське для британців. Луїза Помері хотіла догодити своєму ринку. Це було непросто. Луїза мала вмовити виноробів залишати виноград на лозі довше, щоб той розвивав більше природних цукрів і смаків, щоб компенсувати згодом відсутність великої кількості доданого цукру. Вона була надзвичайно вибагливою щодо того, з яких ділянок землі походив її виноград. І сьогодні майже всі п'ють це сухіше шампанське. Саме тієї миті в історії шампанське стало шампанським. І воно насправді не вельми змінилося за минулі 100 років. Але є одна величезна різниця. Уявіть собі всіх тих виноробів, які приїжджали до Франції навчитися робити шампанське. Чимало з них поверталося додому і називало своє вино шампанським. І шампанці були вкрай обурені. Ближче до 20-го сторіччя вони почали захищати свою честь. Усю цю справу описують у юридичних журналах як «Champagne Wars», тобто шампанські війни. Сьогодні ніхто ніде на світі не може назвати свого газованого вина шампанським, навіть якщо воно зроблене точнісінько за тим самим методом, із тих самих сортів винограду, працею тієї самої людини, яка навчалася в Шампані. Навіть знамениті шампанські доми, які купують виноградники в Каліфорнії, Аргентині, Великій Британії і роблять вино у стилі шампанського сортів винограду для шампанського, навіть вони не можуть називати цього вина шампанським. Моет, зроблено в Каліфорнії, це просто газоване вино. Іспанська кава зроблена цілком за методом шампанського, не шампанське. Чудове просеко з Італії, не шампанське, хоча воно зроблене за дещо інакшим методом. Шампанське має походити з регіону Шампань у Франції. Крапка. Водночас, коли шампанські доми енергійно захищали свій бренд, то також активно його розкручували. У ревучі 20-ті, коли розкіш, вечірки і декаданс панували в моді, шампанське точно було напоєм свята. І ця репутація тривала впродовж 20-го сторіччя, а виробники лише її підсилювали. Шампанське має довгу історію буття, напоєм стильних людей на великому екрані. У 30-ті і 40-ві Керрі Грант, Бетті Грейбл і Бетті Девіс усі пили його. Мерлін Монро навіть використовувала рожеве шампанське як дип для картопляних чипсів у фільмі «The Seven Year Itch». Спенсер Трейсі, Кетрін Гепберн і Гамфрі Богарт усі цокалися шампанським. У Касабланці шампанське було занадто цінним, щоб дати німцям змогу його випити. Агент 007 завжди був великим фанатом шампанського. Він почав як шанувальник Тетанже, але потім через причини, які залишаються таємничими, змінив уподобання і перейшов на Болінже, або Болінджер на англійський манер. Незалежно від вашого улюбленого бренду, суть полягає в тому, що шампанське стало майже універсальним символом розкошів, веселощів, стилю. І найголовніше – якості. Але поза великими відомими шампанськими домами є цілий світ різних виробників, які роблять речі по-різному. Якщо Дом Периньйон – це як фільм «Марвел», де ви знаєте, що отримаєте, і на це витрачено багато грошей, то є також цілий широкий світ інді-шампанського для дослідження. І навіть якщо ви хочете скуштувати чогось, що смакує і бурлить як шампанське, то є також чудові вина, зроблені у стилі шампанського, які не походять із Шампані. Виробники ігристих вин часто жартують. Відкорковане газоване вино протримається кілька днів, але якщо воно у вас стоїть понад 2 дні, то ви маєте проблему з питтям, у тому сенсі, що ви недостатньо п'єте. Тож наступного разу, коли побачите пляшку шампанського, згадайте, ви дивитеся на помилку, яка стала мистецтвом, на брак, який став розкішшю, на вино, яке спочатку ненавиділи, а тепер обожнюють. Якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас вподобайкою. На сьогодні це все. Побачимося за тиждень.